Я припускаю, що моя галузь біології, якою є молекулярна генетика, має величезний потенціал. Вона розвивається надзвичайно швидкими темпами разом із інформатикою, яка також розвивається надзвичайно швидко. І вони справжня пара, це не випадково. Закон Мура у світі інформатики стверджує, що потужність комп'ютера, виміряна різними способами, зростає експоненціально і подвоюється. Час приблизно 18 місяців. Є ще один закон, який я придумав. Закон Ходжкіна, який говорить, що при секвенуванні геномів здатність читати геноми зростає експоненціально. І час подвоєння не такий швидкий. Це, скоріше, 27 місяців. Але закон Ходжкіна та закон Мура пов'язані, оскільки генетичне секвенування має між собою зв'язок. Технологія дуже залежить від комп'ютерів, і тому частина того, що вплинуло на збільшення швидкості, здатності секвенувати геноми, це збільшення потужності комп'ютера, що є законом Мура. Тож ці двоє разом роблять наш світ ще більш незвичайним. Інтернет, як ми зараз знаємо, вразив би мене, якби я вперше почав користуватися комп'ютерами в 1960-х роках. Я смутно думав, що може виникнути щось на зразок масової комунікації в інтернеті. Але я ніколи не міг припустити, що це буде щось настільки потужне, як воно є. Я був би просто вражений, якби хтось раптом штовхнув мене перед сучасним путом, штовхнув мене вперед у часі до 2009 року та показав мені сучасний комп'ютер і сучасне підключення до інтернету. Що те саме відбувається і буде відбуватися з біологією? Що стосується секвенування генома, то буде можливо секвенувати геном людини будь-якого виду за дуже невеликі гроші. Дуже швидко. І це відкриє величезні перспективи для біологічних досліджень і медицини. Оскільки це означає, що, наприклад, лікарі, замість того, щоб призначати якесь загальне лікування хвороби, призначатимуть конкретне лікування, яке потрібно вам як індивідууму, через певний відбиток генів, який у вас є. Це буде кардинальна зміна в медицині. Але в біологічних дослідженнях це означає, що ми можемо дуже швидко секвенувати геном будь-якого виду, який нам подобається. Біологи майбутнього, можливо, зможуть зловити тварину чи рослину в дикій природі, встромити в неї зонд і негайно зчитати з такого роду айфон, набрати її геном. Це був би дивовижний стрибок у дослідницькій діяльності. Ми стаємо все ближче до цього. Вже можливо секвенувати геном для кількох. Я маю на увазі, що це допустима сума доларів, проте все ще багато. Але до 2050 року можна буде секвенувати геном людини за десятки доларів. І це було би дивовижно.